Євгеній Дадонов підлаштовується під передачу. Рикошет. Помиляється, як Пшемисла Водро. Точку на турнірі. Перший гол у сьогоднішньому матчі. Третій гол загалом. Євгеній Дадонов записує до свого активу результативну передачу. Пшемислав одробний. Не повинен був так сміливо, так впевнено на шайбу йти. Шайба стрибає. Тих, хто не спочатку трансляції дивиться, Донбас ще й булітнери для себе особисто. Передачу Дадонову зробив Ярослав Обшут. Захисник, який дуже активно, дуже часто підключається до атак. Нищитків, Пшемислав одробно. Якісно. На п'ятак пас не проходить. Дивіться, Крістен Дзюбінський. 19 номер відзначається. Хитнули тут непогано. Із суперників сьогоднішніх демонструє Віталій Доніка, що він хоче до кінця грати в хокей. Віталій Доніка, третій гол на меморіалі Павла Забойника. Далеко Лукаша Кашпара Доніка не відпускає. Два головні голодори на цьому турнірі Донбаса йдуть.